Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Вівторок, 24 січня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і до новин. В ході офіційного візиту до Естонської Республіки президент України Петро Порошенко зустрівся з президентом Естонії Керсті Кальюлайт. Під головуванням очільників двох держав також відбулись двосторонні переговори з широкого кола питань українсько-естонських відносин. На зустрічі голова держави подякував президенту Естонії за тверду та принципову позицію підтримки України та наголосив на важливості візиту саме у перші місяці каденції Керсті Кальюлайт на посаді. За словами Петра Порошенка, це символізує ту увагу та той пріоритет, який Україні надає Естонія. Я хочу сказати, що ми дуже цінуємо цю увагу, повністю поділяємо цей підхід. І хочу наголосити, що Естонія сьогодні є країною, яка найбільше допомагає Україні в перерахунку на душу населення. Петро Порошенко також відзначив підтримку Естонією суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, а також підтримку у протидії російській агресії. Вдячний за 40 українських військовослужбовців, які пройшли реабілітацію в найкращих медичних установах Естонії. Це також та форма підтримки, яку ми дуже цінуємо. Керсті Кальюлайт зі свого боку зазначила важливість збереження санкцій проти Росії до тих пір, поки мінські домовленості країною-агресором не будуть виконані повністю. Примітно, що зустріч президентів відбулась на 25-ту річницю встановлення дипломатичних відносин між Україною та Естонією. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати наші позиції по всіх напрямках. За минулу добу зафіксовано 51 обстріл, поранено двох наших військових. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. Окупанти обстрілювали наші позиції на всіх напрямках з важкого озброєння. На Маріупольському з мінометів 120 та 82 мм неодноразово вели вогонь по Красногорівці, Мар'їнці та Широкиному. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Павлопіль, Гнутове, Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Водяне, Лебединське. По Новотроїцькому та Широкиному вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку зі 122 мм артилерії, мінометів 120 та 82 мм окупанти вели вогонь по Троїцькому, також з мінометів різних калібрів, по Новозванівці та Попасні. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Кримському, Троїцькому, Новозванівці, Новоолександрівці, а також по Станиці Луганській, де мало б відбутися розведення сил. На Донецькому напрямку зі 120 мм мінометів окупанти обстріляли Луганське з гранатометів та стрілецької зброї, Авдіївку, Зайцеве та Опитне. По піскам вогонь вів снайпер, а по Луганському – БМП ворога. Всього за минулу добу зафіксовано 51 обстріл, двох наших військових поранено. Для десантників перший стрибок з парашутом – це святе, і готуються до нього особливо уважно та обережно. Купол парашуту не пробачає помилок, тож курс навчання воїни проходять із неабияким завзяттям. У 199-му навчальному центрі ВДВ Збройних сил України військовослужбовці готуються до першого в житті стрибка з парашутом. П'ятиденний курс навчання насичений різноманітними заняттями. Та особлива увага приділяється складанню парашута, адже кожен десантник має робити це власноруч і за обмежений час. На кожного військовослужбовця є спеціальні нормативи. Тобто вони улаштують один купол, два чоловіка, два купола. По нормативу це 45 хвилин. Відмінно, це без помилок, на добре це час з двома помилками і на задовільне це час 15. Це військовослужбовці, які вкладають один купол на двох. Якщо взяти зводну тематику відділення, то додається по 15 хвилин на кожен норматив. Денис Політанський – інструктор зі стажем. На своєму рахунку має 99 стрибків, тому намагається кожному воїну передати власний досвід, аби десантники довели дії до автоматизму. Адже від цих умінь залежить життя кожного з них. Тоді, коли ми залишимося один на один в повітрі, я буду впевнений, що я зробив все правильно заради того, що мене тут навчили. Я рахую, що під чітким керівництвом керівника ми робимо все правильно, ми навчаємось і в подальшому ми станемо професіоналами своєї справи. Не менш важливою є іноземна підготовка до стрибка на спеціальному повітряно-десантному комплексі. Тут бійці ретельно відпрацьовують кожен рух – від посадки на борт вертольота до приземлення. Стали всі вперлися друг в другу, стоячи поверху. Дивимося на горизонт, ніхто не дивиться під землю. Пєрі, пішов!
501, 502, 503, 504, 505. Купол, есть купол. Пошел. 501. 502, 503, кольцо, 504, 505. Купол. Есть купол. Лево, право. Співав. Для мене це буде перший стрибок. На даний момент для мене це не страшно. Хочу стрибнути, для мене це дуже цікаво. Хочу стати настоящим десантником. Завершенням навчання стануть спеціальні іспити. Під час них потрібно менше ніж за годину скласти основний і запасний парашути. І лише після позитивного результату військовослужбовця допустять до випробування 800-метровою висотою. Мар'яна Маркевич, Олександр Райковський, військове телебачення. У пункті пропуску Зернове Середино-Буцького району прикордонники виявили 6 кілограмів наркотичної речовини. Де сховали товар та хто його знайшов – дивіться далі. В залізничному пункті пропуску Зернове, що на українсько-російському кордоні, прикордонники Сумського загону за оперативною інформацією Управління Служби безпеки України в Сумській області виявили пакунки з рослинною речовиною, скоріш за все, наркотичної дії. У ході перевірки потягу «Миколаїв-Москва» на робочий тамбур спрацював задіяний до перевірки службовий собака Джек. В результаті подальшого огляду прикордонний наряд в шахті повітряпроводу виявив пакунки сіро-зеленого кольору. Про знахідку охоронці кордону негайно повідомили представників Національної поліції. Всього правоохоронці вилучили 10 пакунків, загальна вага яких склала близько 6 кілограмів. Наразі до Середнобуцького відділення поліції направлено повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки кримінального правопорушення, передбачене статтею 305 Кримінального кодексу України. Відповідними правоохоронними органами проводяться слідчі дії з метою встановлення всіх обставин виявленого правопорушення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 19-річна жителька Миколаєва стала жертвою ревнощів свого колишнього хлопця. Молодик тримав дівчину в полоні, зачинивши в квартирі і 3 доби катував. Чому так жорстоко знущався з дівчини та як їй вдалося втекти – у сюжеті далі. Нагадаємо, що миколаївські правоохоронці затримали молодого чоловіка, який протягом 3 днів утримував у себе в квартирі 19-річну дівчину. А розпочалося все зі звичайної зустрічі, аби обговорити стосунки. На той час дівчина вже пішла від хлопця через його ревнощі. Ну, опять, ну, почали за це все, ну, ссоритися. І він так, ну, не удержався і почав там бити. Ну, он руками бил. Ну, он просто спортивный такой парень, и, ну, как бы он чувствует свою силу. Про те, що побиття було справді жорстоким, свідчать плями бурого кольору на багатьох речах квартири чоловіка. Ймовірно, це кров потерпілої. Остаточний результат надасть експертиза. Але лише побоями злочинець не обмежився. Коли розбив дівчині голову, то просто зашив її нитками. Вечером в воскресенье он зашивал сам. У него там нитка, иголка были. И я, получается, ну, когда он вот увидел, что кровь идет, ну, он увидел, что я уже, ну, без сознания была. Ну, я чувствовала, ну, слышала, что он говорил, но, ну, не видела. Я просто, ну, глаза не могла открыть. И вот он, ну, спрашивал, ну, типа, ну, чтобы я там, ну, не отключалась. Лише коли він покинув квартиру, пішов у справах, дівчина зв'язала декілька простирадл, квартира знаходилась на 3-му поверсі, і таким чином змогла спуститися на дах магазину, де її побачили перехожі, де допомогли їй вже спуститися, після чого вона звернулася до органів Нацполіції. На даний час рівнивець затриманий, до суду направлено клопотання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. А от покарання може бути суттєвим – до 5 років позбавлення волі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В музичній вітальні художнього музею імені Василя Верещагіна відбулось засідання Пушкінського клубу, присвячене пам'яті керівника літературного об'єднання «Заря» поета Юрія Гросмана. Юрій Гросман народився в 1935 році в Санкт-Петербурзі, але ще з дитинства під час евакуації потрапив до Миколаєва. Тут і провів більшість свого життя, працюючи інженером. Вшанувати особистість та поетичний доробок автора зібралися родичі, знайомі, колеги, учасники різних творчих об'єднань. Довге время работал на заводе «Заря», більше 50 лет, і 35 лет он вел літературне об'єднання «Заря». 5 поетичних збірок автора розказують читачеві про звичайні, але важливі речі – дружбу і взаємопорозуміння. Посвящает свои стихи не только горожанам, он говорит о производственниках, которые работали с ним,
В пятой книге у него очень освещается тема еврейского народа, потому что он хорошо, у него ясна эта психология, он хорошо знал быт еврейского народа. Зачитывали невипадкові вірші Юрія Гросмана. Благодарен Юрию Гросману, поэту, руководителю «Литозаря», что взрастил молодое поколение. Поэт Наталья Зубарева, это поэт Наталья Нютина, это поэт Александр Филатов, Валерий Болгаренко, которые на протяжении многих лет сотрудничали с Юрием Гросманом, давали много концертов. Багато років Олександр Сичов пише музику на слова автора. На зустрічі презентували диск із 12 творами поета, а глядачам запропонували переглянути виставу, яку підготував театр слова «Дарунок неба». І, пані Силось, захвати, воїни, воїни, і всі друг другом стали недовольні. Уничтожають всі собі подобних в колізіях воєнних, хоч і пробних. Ознайомившись із творчою спадщиною Юрія Гросмана, кожен читач зможе зрозуміти – задум автора відповідає його прізвищу – «Велика людина». Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину в мене всі новини, а ми зустрінемось з вами на телеканалі «Миколаїв» о 19-й годині.